Водичка. Став. Всім привіт! Мене звати Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я в гостях у Ксені, і вона ідеально підпадає під опис героїв, про яких я знімаю. Сьогодні ми поблизу Яремча, в царстві гірських овечок. Ксенія вівчарка, і коли спочатку я побачила назву аккаунту в інстаграмі, я так доволі скептично поставилась, думаю, десь там з вівцями фоткається. Але насправді от вона прям вівчарка. І далі ви зрозумієте, як і чому. Оце яблуня, отут перекусили десерт, отам сливка, там доїли десерт. І такого пішли цю отаву косити далі. Ніхто хату не намагався сплити. Тому це добре. А як ти фізично стягуєш це все? Я не знаю, може, я міленіал. Все. А поки підпишіться на канал, поставте вподобайку. Можете уже написати коментар, як вам цікаво і що ви очікуєте від цього відео. Також ми будемо проводити розіграш за донат від 50 гривень. І розіграємо сертифікат на кілограм сиру від овечок Ксені, коли вона почне вже робити цей сир, коли дозволить сезон. А поки донатьте на банку, тут я пропишу, на що ми збираємо, і поїхали дивитися. І що це ти в 7 ранку виходиш до овечок і в 9 уроки починаються? Так, але зазвичай сьогодні трошки пізніше, зазвичай то рівно 7 і десь в мене йде 1,5 години на то, бо тако просто погодувати і напоїти їх неможливо. Треба погладити кожного, особливо ягнятка, поцьомити, щоб звикали. Я ж вівці не для молока тримаю, а щоб побіймати. Розкажи мені, як ти докотилась до такого життя? Мені подарували вівцю на день народження. Мені подарували вівцю просто купа людей, мої знайомі. І просто скинулись, бо я багато часу проводила на полонині. Вони зрозуміли, що мені це подобається, певно, я не знаю, може це був прикол такий. І спочатку вівця була на перетримці, а потім вівця народила ще одну вівцю. І так, в принципі, їх треба було вже десь забирати, кудись перевозити і жити самостійно. А потім 2 вівці, там і 3 вівці, там 6. Коротше, все потягнуло. І тепер їх там 11. І ще народжуються. То, в принципі, просто неможливо було жити в квартирі і приїздити до них кудись в стайню. То вже мої вівці, то вже не одна. Того довелось приїхати в гори. Насправді, якби я не хотіла переїжджати в гори, вівцю можна було б продати. Але оскільки я вже хотіла, то це було як купняк хороший такий. Привіт, маля. Та я не заберу, та сировичко. Зараз вона мені штани з'їсть. А розкажи про своє життя до гір. Життя до гір не існує, бо я народилась в горах. Я виросла в горах, тому я хотіла переїхати в гори. Тата. Я народилася і виросла в Ялті. Відповідно, в гори можна було ходити не те, що кожні вихідні, кожен день, бо ми жили недалеко від лісу. В принципі, і до школи треба було йти 5 кілометрів пішки. Ми скорочували, знали короткі шляхи і йшли по 3 кілометри. Але все одно, треба було ходити. І тому ліс, гори і оце все, де я в цьому виросла. Там трошки інакші гори, такі скелясті, трошки лисі, пухнасті, такі домашні. Там в тих горах жити неможливо, туди можна ходити. І тому, коли я в 2014 році спочатку переїхала в місто, в Дніпро, то мені
не було за що зачепитись оку. Треба було, було таке, що я марила. Я бачила у вікні гори. Хоча я знаю, що їх там нема. А там самі будинки, там джунглі кам'яні. І я вирішила переїжджати у Франківськ. Я переїхала, не у Франківськ. Я спочатку приїхала просто кудись, здається, в Славську на місяць. Просто пожити. І вже звідти я переїхала у Франик. І у Франику я жила, потім подорожувала, і потім все ж таки вернулася у Франик ще раз. Бо насправді класне місто. Там живуть класні люди. Такі прості, але цікаві. Кожна людина якийсь кадр, персонаж, як я кажу. І потім вже так закрутили, що я приїхала в Яремче. А Яремче все ще далеко від горів. Коротше, тут. І тут ти орендуєш будинок. Так, я орендую. Поки що. Я ще в процесі, в мене є земля, але там треба будуватись. А оскільки я проста вчителька, то це трошки займе часу. Між центром Яремче Так. і будинком тут жила ще Санковичі. Є така частина Дори, називається Санкович. Він знаходиться прямо на протилежному горбі, навпроти цієї хати. Його звідси видно, але дуже погано. Іти туди пішки хвилин 30 через ліс. І жила я там в маленькій хатчині, яка була перероблена з дровітні. Точніше, людина планувала собі дровітню, але потім подумала, що щось хороше виходить, щось там фундамент за хороший. Треба ставити хату. І будувала хату 2,5 на 3,5 метри. Поставила там піч, яка займає 1/5 частину хати. І ліжко, провела воду. Навіть там був холодильник, така маленька хатчина. tiny house. Tiny house, nano house. А скільки це все орієнтовно може коштувати орендувати в селі, типу, навколо Яремче? Це рандомні ціни, вони визначаються за настроєм, тому це може коштувати там. Я, до прикладу, платила за таку хату 3,5 тисячі гривень. Overpriced. Але мені треба було жити поруч з вівцями, і це мені було набагато комфортніше, ніж жити десь невідомо де і ходити до них 3 рази на день. Шановний, а де ми йдемо? Ми йдемо молоко ссати. Ти розповідала, що ти раніше любила парфуми, а з вівцями це все трошки забула. Я тобі Так. привезла парфуми, сходимо з тобою, потестуємо. Добре, я дуже рада, бо з вівцями в мене одні парфуми. Сіно, іноді молоко. Так, у мене є парфуми від української нішевої парфумерії Terine Parfums. Це 2 набори Good Girl і Bad Girl. Я не дивилася деякі, і у мене план. Ми зараз потестуємо і маємо відгадати. Color of Boom. Мені просто хочеться його пшикнути кудись. Не На тілі пшикай? воно буде інакше Мгм. звучати. Я позвучати зрозуміла, що ти реально раніше любила парфуми, тому що я недавно дізналася, А що їх носять? що їх носять. Kiss and shake. Кисоньки. Kiss and shake. Цей дуже good girl. Так. Hamptons Summer. Summer. О! Ува! Дуже пряний такий. Так, і останнє із цього у нас Soft Spoken. Я не можу зрозуміти, що мені нагадує цей запах. Смерека. Та, є таке. Так, ну в мене все-таки це все поки що до good переходить. Ну, я одразу так і подумала, бо воно так називається, типу, Kiss and Chick, West Village, Color of Boom, тако. А тут Bloody Valentine, Mad About You, Fearless. О, смачненько.
Good karma. Ну, я люблю цитрусові аромати. Bloody Valentine. Але я не можу його описати. Теж на щось, на якусь їжу схоже. Я так розумію, нас Bad Girl любить поїсти. Ну, мені якась випічка точно. Ром. Ром? Так, тут є такий, як штолена. Штолен. Добре, Fearless. Так. Fearless. Fearless. Я підозрюю, що мені має сподобатися. А ну, момент істини. Ні, він такий важчий, ніж я думала. Але в ньому теж є оці хвойні нотки. Але таке враження, що там ще і букові дрова теж десь завалялись. Але бач, там смерекові, а там букові. Тут і ті, і ті. Я хотіла сказати, що у 13 Parfums є не лише парфуми, як повнорозмірні, так і в пробниках і мініатюрах, а також аромасвічки та аромадифузори з ароматами, які ми тестували. Тому пробуйте свої bad чи good girl, визначайте, що вам більше подобається. Це була хороша гра. І головне, за промокодом Дячук ви отримаєте знижку 15% протягом 7 днів з моменту виходу цього відео. Запам'ятовуйте, і я все прописала в описі під відео. Проведи мені маленьку екскурсію обійстям твоїм. Це хата. Тут жити. Трошки дров, які треба рубати. Далі, ну, в принципі, ця хата, в якій ніхто не живе. Вона чекає, поки її перероблять, перебудують власники. А та хата виглядає більше хатою, ніж ця. Ця старша хата. Цій Ага. хаті дуже багато років. Я не знаю скільки. Ну, десь, я думаю, що може після війни її побудували, після другої. А ця хата, їй може років 30, я думаю. Плюс-мінус, може навіть десь тако, бо її будували вже для своїх дітей власники цієї хати. Але діти тут не живуть, бо життя так не склалося. Там стайня. Обережно, обережно. Та тут є овечки. Не переживайте. Що сталося? Погубили свої діти? Мами не... Ні, мами ні. Мами лишаються з дітьми всередині. Отака вона декретна відпустка. Ну, ще... Не переживай, твоя мама от поруч. Вони трошки копички в сіні всі, бо це такі вівці, вони... Це гірські вівці, вони створені для горів, тому вони мають на собі ліжники, вирощують собі ліжники все літо, щоб в зимі не було холодно. Вони не дуже великого зросту, такі сильні, і щоб їх не здуло вітром, щоб вони ніде не поламали собі ноги на скелях, щоб їх ніде не продуло. Ось такі вони гірські вівці. А ти їх стрижеш? Так, я їх стрижу раз на рік перед виходом на полонину. Тобто це десь кінець квітня. Так, проста вчителька, розкажи, чим ти займаєшся, де ти гроші береш? Гроші точно не від вівців. Гроші я беру, я викладаю англійську онлайн. І я викладаю англійську онлайн ще коли це не було мейнстрімом. Ну, з 14-го року, в принципі, як я переїхала, деякі мої учні, які в мене були там, перейшли на онлайн. І з того моменту я ще якийсь час працювала в школі, ну, в простій, державній теж працювала, але це вже не рахується, то що було давно, коли я закінчила університет. А я працювала в мовній школі, вже в Дніпрі, щоб соціалізуватись, щоб знайти якихось людей. І вже потім перейшла повністю на онлайн. Бо хотілося трошки поїздити, подивитись і Україну, і світ. Ну і в Дніпрі не дуже весело жити мені, бо там нема природи. Взагалі класне місто, просто не для мене. Це я. Я знаю. Я знаю, що всі голодні. Виходи. Ти виходиш. Малі виходять. Сировичка не виходить. Виходи. Сметана. Давай. Так, виходи. Ні, ви не виходите. Сметана. Розкажи взагалі про весь свій досвід з вівцями. Ти влітку з ними на полонину ходиш, ти пасеш овець інших сусідів. Ну так, в принципі, ті, хто тут живуть, в Кам'янці,
віддають вівці мені, бо так зручніше. Можна ще вести на маковицю, але нащо, якщо це йти багато кілометрів, а тут буквально 1,5 кілометри пройшов, і вівці вже в хороших руках. Оскільки я їх люблю, всі знають, що я їх люблю. Я думаю, що всі навіть думають, що я з ними занадто бавлюсь, то всі віддають мені легко. Я їх пасу. Влітку, в принципі, працює як полонина, просто що ми не виходимо в полонину. Бо в цьому зараз нема сенсу. Раніше тут все косилось, тому треба було вводити худобу десь далеко. А зараз оцей город – це останнє, що коситься. Решта людям не треба. Тому тут буквально 10 хвилин пройти, і там я їх тримаю в кошарі. Вони живуть в кошарі влітку, бо в стайні їм буде жарко, їм буде незручно, плюс їх багато, тому їм на вулиці навіть добре. Їм на вулиці добре аж до морозів. Я думаю, що навіть в мороз їм було би добре, просто що ягня там не дуже. То, в принципі, так, в нас полонина з вівцями. Така маленька, на десь 25 голів. І ти їх всі доїш? Так, я їх дою, класично роблю будзи, вурду, бринзу. Як десь на якійсь полонині. Ти це робиш типу для себе, десь продаєш? Частину я віддаю на ряд. Це люди, які віддають мені вівці. Вони мають отримати певну кількість сира за літо. Тобто вони віддають мені не просто, щоб я їх попасла, і вони ж тримають вівці для чогось. І це щось, це сир. Я віддаю їм будзу, там зазвичай десь 4 в основному кілограм на вівцю. Якщо прям супермолочно, то можна і 5. Частину сиру я продаю, бо мені стільки не треба. Частину перетираю на бринзу, і воно лишається. І я або з'їдаю, або теж продаю, бо бринза лежить довго. Але в мене вже майже закінчилось. Вже все. Вже і свою навіть з'їла. А продаєш онлайн? В основному, насправді, людям, які тут проходять. Бо проходить хтось і питає, бачить овечки, питає, чи в мене є бринза, то є в мене бринза, або будз, то так. А люди, от ти пасеш овечок інших, яка це бізнес-модель? Ти їм віддаєш готовий сир, тобто ти ще готуєш цей сир. Так. Ти їм віддаєш менше, ніж виходить сиру? Так. Тобто ти оплату як сиром береш від їхніх і грошима. І грошима. Тобто вони мені платять якісь, це там насправді не дуже великі гроші. Я думаю, що в контексті села це великі гроші. Але в контексті Києва це сходити на каву. Це да. Так, тому це не дуже великі гроші, але, в принципі, я не того то роблю. Мені не шкода попасти де 10, там і 20, насправді. Яка різниця? Я теж, і з того, що я продаю сир, я теж щось маю. Маю я, відповідно, вівця, якщо так порахувати, вівця дає за 4 дні, в принципі, плюс-мінус, добре, за 5 днів кілограм сиру буде. Тому, в принципі, за 5 днів помножити на 4, за 20 днів вони би відпрацювали, вівця би відпрацювала весь свій ряд. Решта моє. Це веранда, це буферна зона. Тут завжди брудно, багато сіна, болота і зерна, і всього, що треба для овець. Там туалет такого типу простий варіант біотуалета з бактеріями. Відро, але новітнє. І не воняє. Це кухня. Це найголовніша частина кухні, яка є, це піч. Завдяки їй я маю тепло тоді, коли немає електроенергії. І взагалі тут немає батареї, тому це єдине джерело тепла.
На ній дуже зручно готувати, бо можна так заставити все баняками, і воно буде одночасно варитись, пектись і робити все, що хочеш. Це піч, в якій можна пекти хліб або там якесь печиво, ще щось, якісь пляцки. Це моя улюблена частина печі, називається братрура. Це мікрохвильовка. Дуже зручно поставити, розігріти щось, або просто, щоб воно не вистигло, поки ти ще не готовий їсти. А ти часто її розпалюєш? Цю піч? Ну, зараз не так часто, трошки економлю дрова, бо щось холодно. Але так, тої зими я часто майже кожен день я палила тут, і тільки на вечір палила в спальні, бо більше часу проводила на кухні. Цього року маю більше настрою сидіти в спальні, а тут іноді готую. В основному розпалюю тоді, коли треба готувати. Я там готую пару разів на тиждень, і тоді працює піч. Все, що тут є, працює, і в кухні теж тепло. Зараз тут так прохолодно, але не мінус 20, звісно, що. В мене є пралка, що дуже зручно. Проведена вода в хату, що теж зручно, бо не в усіх хатах проведена вода, навіть зараз є старі хати в сусідів, і вони носять воду. То дуже дякую тим, хто це зробив. Ну те, що вода самотьоком тече, це прям... Так, бо криничка вище знаходиться, і вода може просто під тиском самотьоком Здається, текти. такі хати мають дорожче на 5 тисяч продаватися, там де вода Головне, самотьоком. Головне, щоб це не знали ці власники, які здають ці хати. Так. І це телевізор. Я коли обідаю тут, то я дивлюсь телевізор. Тому стілець стоїть тут. Тут зазвичай в літі будзи доробляються, стікають, там, А це все сушиться. було ж в такому стилі ця хата зроблена? Ну, так, всі меблі, які тут є, тут вже були. Ну, але це робила не я. Там дещо було, я так розумію, від власників, як оці мармурові тумбочки. Оці етажерочки, вони тут були теж. Я так розумію, що то вони теж старі. Те, що зроблено з дерева, з цього, ну, я думаю, що це смерека якась, то це було зроблено тими, хто переді мною тут жив. Дуже їм теж дякую. Дуже зручно. А з підлоги не дує? Ні, з підлоги не дує. Ну, вона, звісно, що не тепла, бо вона не утеплена. Розбирати її, утеплювати ніхто не буде, але знизу прям там не задуває. Щілини, я думаю, затягнути часом і пилом, тому не тягне. Все продумано. Дозвольте прийти. Настя. Щоб хоч одна вівця вступилась, то коли так. Сірий, дивись, смакота. Кожного разу дивуюсь, як це влізає йому в шлунок. Хочеш оце попий? Там просто баран туди вже не дістає. В нього роги такі, що він не може допити до кінця відра. А вона має, по-перше, більше досвіду, по-друге, в неї все ж таки вони менші. І вона дістане допити, а вона дуже хоче пити, походу. Така маленька, смішна Урса. Оця. Їй пощастило, в неї мама найрогатіша. Це спальня, вітальня, основна кімната, головна. Тут теж є пічечка, дуже зручна. Її дуже добре пилити, бо її просто можна тако завантажити повністю до верху дровами, розпилити зверху і забути про неї, і вона буде горіти ще пару годин точно вона буде горіти поступово. І можна так само закрити її і всю ніч, якщо поставити якийсь здоровий кубан, він буде просто тліти всю ніч і не буде холодно. Ну, тут теж саморобні меблі, теж не я робила, теж робили попередники. В тебе такий супермінімалізм? Чи в тебе є горище зі всіма коробками? В мене є горище, але там на горищі коса, мотокоса на літо, ну, якийсь там ще, можливо, інструмент є, типу молота, штанглі, ну такого, що треба для овець. Але так, щоб якихось там речей додаткових в мене там нема. Там під ліжком ще є 2 коробочки
Одна з побутовими речима і одна з літнім одягом, який зараз не треба. І в мене мінімалізм, бо це не остання хата, в якій я живу. Мені треба ще перевезти речі. Так, що, ну, в принципі, дуже проста. Тут щілини, які треба буде, бо це стара хата. Це просто мазанка, грубо кажучи. І ці всі щілини треба буде в літі заробляти. Це, ну, там, до прикладу, це просто нещасний випадок. Тут був комар, і хлопчик хотів його вбити, і він вбив комара разом з частиною стіни. Дуже соромився мені про це сказати, але все ж таки сказав. Тепер тут є така пляма. А вікна, я бачу, ти не ставиш другу частину внутрішню. Як ти зиму ці морози пережила з таким? Я збиралась, але не вийшло, бо я захворіла тоді, коли перед морозами, потім були свята, хто в свята буде вікна ставити, а потім вже якось і морози прийшли, вже нема мінус 15. Я пережила найбільші морози, тому я думаю, що в принципі до кінця зими вже не буду ставити. Так нормально. Тут прямо зараз дуже тепло, але все одно, коли люди бачать зима, отакі тоненькі вікна і така хата, яка тріщить, ну от вона здається капець холодно, неможливо. Розкажи, як ти по температурі, наскільки швидко тепло кудись дівається? Ну, я б не сказала, що прям дуже швидко, бо якщо напалити так, щоб було тепло, коли я ходжу ввечері в футболці вже, коли лягаю спати, і на ранок досі комфортно вставати. Ну, тут плюс ще пічка, бо якщо все закрите, якщо там були букові дрова, до прикладу, то воно буде довше тримати тепла. Ну, тепло віддавати, що буде грань, тобто воно ж не одразу перестає, ну, воно перестає горіти, але воно досі тримає тепло. І, або варіант, якщо прям зовсім холодно, так як коли було мінус 15, то я ставила, як я вже казала, великий такий кубанчик, і він собі тлів там до півночі, там, я не знаю, може він десь до 3 години ночі він тлів, потім переставав, і ще якийсь час грань давала тепло, а вже рано я просто відкривала, мені навіть не треба було розпалювати пічку. Я докладала туди нові дрова, бо там ще була грань, було чому розпалитись. Я знаю, що ця річ тобі дуже треба була. І ти дуже мінімалістка, але оце прям точно впишеться. Зараз ми з тобою будемо розпаковувати шуруповерт. Тримай, давай, будемо розбиратися. Якимось дивом навіть я постійно забуваю, що Comfy – це number one не лише з техніки та гаджетів, а ще й різного роду інструментів. Знаєш, як цю ставити? О, угу. Що, овечки? Що, хочете вийти? Хтось може вийти. Не всі не можуть вийти. Ні, дитино, ти куди? Дитино? Ні, ну ти диви на нього. 3 дні і вже лізе. Так, добре, ми зараз будемо, у нас будова, ремонтні роботи. Будемо випробовувати інструмент. Я її не буду випускати, вона трошечки з особливими потребами. Ага. Вона храмає на задні ноги, це в неї вроджене. І того її може хтось вдарити, бо вона слабша. Такі не дуже добрі тварини один до одного. Її хтось може вдарити, і вона може втратити ягня. Вже таке було. А вона просто зазвичай їх вибиває. Ага. Так. Ні, Тася, ні. Тася, ні. Куш. Тасюнька, чого ти боїшся? Тасюнька, ні, закрито. Тасюнька не можна. Тася, викрута. Ото ніс прибери. Ти що? Ти тепер не вийдеш. Бо вона постійно, вона ж може силою це вибити, цвях. Цвях це що? А саморізи вона не виб'є. Тася, ти знаєш, що в Comfy є категорія кращі, де зібрані топ-товари з найкращими просто цінами і якістю. І там є оплата з частинами. З частинами, чула? Не частинами, тому що платежі настільки підйомні, що частинами їх рука не піднімається називати. Дивись, ти теж в шоці? Я теж в шоці.
Посилання буде в описі під відео. А як ти це все поєднуєш зі своєю вчительською роботою влітку? Важко. Ну, намагаюся знайти час. Ну, по-перше, в літі не так багато людей вчиться, багато людей бере якісь відпустки, канікули на 2 тижні, на 3 тижні, там, на місяць дехто там навіть на тиждень, але цього вистачає, бо вони всі беруть їх по черзі, і виходить, що навантаження в мене там не 15-20 учнів, а там 10 одночасно. То можна розкидати собі і встигати і подоїти, і сир зробити, і цей. І сіно накосити, бо це теж займає багато часу. Прям пасеш і проводиш під час цього заняття? Так, таке теж є. Так. Якщо припадає якесь заняття на пасіння, то так. Я просто намагаюсь бути в місцях, де є інтернет хороший. Просто тримаю вівці на якомусь полі, де є зв'язок. І все. І проводжу з нею. Вони собі їдять, я собі окремо від них сижу і викладаю. Я заради цього, мені здається, хочу до тебе на заняття походити влітку, коли будуть ці вівці, щоб просто бачити це. От як ми чоловіка зустріли, що він пожалівся, що він хотів до мене заговорити, а я там з баранами говорю. То, скоріш за все, я не з баранами говорила. Скоріш за все, я проводила заняття. А тим більше, якщо він каже, що він бачив мене дорогою наліскувати, то там в мене завжди заняття було. Якщо я йду наліскувати, а там є зв'язок, значить це заняття. А якщо занять нема, то ми йдемо кудись настільки далеко, що він там, певне, не ходить. Що ти більше любиш оце в горах з вівцями? Зиму чи літо? Я не можу сказати. Насправді і то люблю. Мені подобається літо за ці теплі вечори, за те, що день довгий, за сир. Те, що сиру просто так, їж не хочу. Можна навіть по продукти не ходити. Сиру дуже багато. Сир, мед і хліб – це моя основна їжа. Просто постійно. Ще дуже смачний є. Один чоловік робить копчений мед. О, яке це добре. Це дуже добре. Це просто я їм його літрами в літі. Зиму я люблю за відпочинок. Те, що вівці в стані, я можу собі там чаю попити, заняття спокійно провести в хаті. Що не треба там. Бо насправді з вівцями йдеш, яка б погода не була, дощ, злива, хмари чи сонце, спека, ти йдеш і пасеш. І то заняття хотілося б проводити в комфортніших умовах іноді, ніж оце, особливо дощ. Йдеш з парасолькою і проводиш заняття. Тупо виглядає. Але вже треба. Ну, я не так часто пасу, коли є заняття. Восени так, багато, бо восени в мене на мене працюють діти. Ну, тобто вівці пасуть діти. І дитина не могла би ходити і пасти вівці восени. Тому восени пасу вівці я постійно. Може, в мене дівчинка пасла, і вона виходила по суботах, а решта днів пасла я. То тут вже нічого не зробиш. Ага, це місцевий підробіток у дітей. Так. Попасти Так. вівці. Ну і їм добре, і в принципі це не важка робота. У мене їх не сотня. І це не треба в полонині жити. Дівчинка, до прикладу, лишалась взагалі в мене ночувати, щоб рано не вставати, бо вона живе там нижче. Оце мені подруга намалювала мою першу вівцю. Маю портрет Орс. Тепер в хаті. Покажи рога і дзвіночок. Так, маю, так. Це така поличка з якимись реліквіями. Маю ріг. Це маленька овечка рогата. Так чухалась і застрягла рогом в якійсь шпарині і спанікувала, мабуть. І так виривалась, що вона лишила там ріжок і, стала єдиноріжкою. Але в неї вже відросло, тепер вона 1,5 ріжка. А дзвіночок – це просто дзвіночок. Це вимкало. Треба купити ошейничок і повісити якійсь маленькій овечці. В тебе овечки з дзвіночками ходять влітку? Так, влітку всі з дзвіночками, щоб їх було чути, щоб я знала, де вони знаходяться. Бо була така ситуація, що моя пастушка загубила овець і боялась мені годину в тому признатися.
Я сиджу коло кошари вечір, вже 8 година, я сиджу коло кошари і чекаю, поки вони прийдуть. Вона мені подзвонила, лише сказала, що буде за 10 хвилин, а потім не дзвонить. І я чую, вівці йдуть, і пропали. Нема, думаю, може за якимось поворотом я їх не чую. Проходить 10 хвилин, нема. Я їй дзвоню, кажу, ви де? Я ж вас чула. Вона каже, я їх загубила. Я кажу, ну та що ж ти мені не сказала? Я пішла їх зустріла, я їх чула, вони тут були. Ну то і завдяки дзвіночкам я зрозуміла, де вони зупинились, бо я перестала чути дзвіночки, бо вони, скоріш за все, повлягались спати. Спати вони не будуть далеко від кошари, вони хочуть, вони ночують в знайомих місцях. І вони пішли там трошечки вище, буквально 50 метрів пройти, але за кущами, там за деревами. Я їх знайшла, тому дзвіночки – це дуже важливо. В тебе немає під'їзду до хати. Ти тут живеш без машини. От ми вчора від дороги десь 500 метрів йшли. Розкажи, як ти живеш і чому ти досі це все не кинула? Ну не кинула, бо куди я їх кину вже все. Ні, я не можу, я їх не змогла би продати навіть, якщо би навіть нікому віддати на перетримку. Та. Нікому не віддам, Афина. І мені, в принципі, не важко. Ну, як, мені важко. Це важкі рюкзаки, які треба винести до гори. Там, особливо, коли це дуже багато їжі, яку треба винести. Але так, здебільшого, я не тренована. Я все життя там, не все життя, а перед тим, як завела вівці, я багато бігала, ходила в гори, носила теж важкі рюкзаки. Тобто для мене це 300 метрів, навіть там 2 кілометри – це не відстань. І тим більше мені не треба бігти, мені ж можна йти, то взагалі відпочинок. Тому це не напряжно. Перекладаючи на мову звичайних людей, все-таки напряжно. Ми їздили в Яремче возити на стерилізацію кішок, і я отримала мінімальний досвід поїздки в місто. Я частенько бачила трейл-ранерів, це люди, які бігають в горах, і зазвичай не розуміла, як і чому. Дивлячись на Ксенію, зрозуміла, що наступний крок трейл-ранера – переїхати в гори та завести худобу. Тут їй ідеально знадобився навіть весь спортивний мембранний одяг з минулого життя. Тому що гори і зима, і зазвичай люди окей, ще там влітку жити десь в селі в горах, а зима супер лякає людей. Я зараз приїхала, сьогодні, мені здається, найбільш ідеальний день зими, який тільки може бути. Сніжок, сонце, немає вітру, нічого. І в мене взагалі в голові не виникає питань, як вижити взимку. Але я мушу тебе це запитати. Головне – це запастись дровами, щоб не змерзнути. І щоб було на чому готувати, враховуючи ситуацію з електроенергією зараз, то головне – дрова. Просто треба правильно їх розрахувати. Але насправді тут ліс недалеко, тому це не прям супер проблема. Тут в полі можна піти зрубати березу, бо береза в чийомусь полі – це навіть не частина лісу. Люди подякують, що ти зрубав ту березу і почистив їм поле, яке вони не можуть почистити. Тому дрова тут, в принципі, не проблема, бо це крайня хата. А так, дрова, нарубати багато дров. Це я вмію нарубати дров. А з відключеннями, просто зараз, у всіх там регіонах багато відключень, як тут з електроенергією загалом і під час відключень? Буває по-різному, бо після якихось там сильних атак, то ясно, що в нас так само, як і всюди. От останнім часом 2 години рано, 2 години в день і 2 години десь вночі або ввечері світло. Це останні там дні 4, може, чи 5. Перед святами теж таке було. Коли в усіх були проблеми з електроенергією, тоді і в нас були. Але, знову ж таки, мені пощастило, що я живу
в старій хаті. І тут, в принципі, від електроенергії мало що залежить. У мене є піч на дровах, де я можу готувати, яка опалює хату. Мені тільки треба думати про те, щоб зарядитись, щоб провести заняття. Оце найголовніше. А вода? Вода йде самотьоком, бо тут краничка трошки вище і просто воно. Кран, який нагріває воду, ну, те, що коли нема світла, то в мене, відповідно, нема гарячої води. Але можна почекати або нагріти. Якщо дуже треба, то нагріти воду не на печі. Розкажи, як оце перед святами світло до вас не дійшло вгору? Так, не дійшло. Ну, то всі ж робили холодці головці в селі, там внизу. Мали включити світло о 8 годині. І включили. Включають світло, 5 хвилин проходить і відключають. І все, і нема світла. І я бачу, що в селі є, а в мене нема. Вже на наступний день я приходила попри сусіда, і він мені сказав, що в нього теж так було. І це виявляється, що світло, електроенергія не витримала і лишилась в долині, а до наших хатів не пішла. 3, молодець, 4, Валічка, ні. Агнесіна мама живе в Києві. Агнес в мене просто на перетримці. Це не моя овечка. Угу. В Києві? Так. А на перетримці, бо їм не влазить більше овечок? Ні, на перетримці, бо вона живе в Києві, а там на балконі її не триматимеш. Так її мама в Києві живе? Ні, мама в плані власниця. Я хочу тебе розпитати про соціалізацію і спілкування з людьми, бо я зараз так по собі пожила в селі, починаю розуміти, як мені ок, не ок, і я там люблю бути сама, але мені важливо в принципі, бачити людей, десь з ними про щось поговорити, тобто це там не якісь глибокі розмови, постійно друзі, а в принципі просто якась така легенька комунікація з людьми. Як ти тут почуваєшся на горі, коли, очевидно, протягом дня в тебе не особливо бувають люди, і ти все одно не так часто спускаєшся? Ну, по-перше, я викладаю англійську. Все. У мене мінімум 6 годин розмов на день є. Розмов про різне, бо я викладаю англійську. Оцей жарт, що я відмінила зустріч з психологом, бо в мене сьогодні була англійська, оце він про мене. Тому в мене є спілкування. Я спілкуюсь багато з учнями. В принципі, через те, що я тримаю вівці, то багато людей там пишуть мені, просто там коментують щось в інстаграмі. Це теж якась соціалізація. Коли ще? До мене іноді приїжджають люди на майстерки, на якісь, або пофотографуватись. Ну, це не рахуються друзі, які іноді заходять. Не так часто, бо насправді це далеко, і там це важко сюди вийти, виїхати. Тому, в принципі, не так часто, але все ж таки вони заходять. В принципі, з місцевими я спілкуюсь. Басті! Бастюхан! Ну, ті 4 одразу. Я думаю, вони вихідних чекають. Вони зрозуміли, що я по буднях працюю, то вже не вихідних народжують. Бастюхан, ходи до мене. Ходи, молодець. Ходи до мене. Про місцевих, про твою інтеграцію там в селі і в Яремче. Чи ти не відчуваєш себе там білою вороною, чи ти нормально тут вписалася в ком'юніті? Ну, я би не сказала, що я супер почуваюся білою вороною. Я думаю, що я вписалась, наскільки я могла вписатись. Ясно, що я дивненька для них. Всі намагаються приїхати в місто, а я переїхала в село, ще й вівці завела. Щось дивне. Але ті, хто тримають тут вівці, вони, мені здається, раді, бо є кому віддати. В принципі, я можу сказати, що я нормально спілкуюся зі всіма місцевими. Ніхто ніби на мене там не злиться, не ображається, ніхто хату не намагався сплити. Тому це добре. Я думаю, що через те, що я займаюся чимось, що їм знайомо,
цими вівцями, і ці будзи, бринзі. В принципі, всі це їдять, всі це люблять. Тут дуже цінується овече саме. Всі знають, що я не мішаю ні з чим, що в мене корови нема. Тому, в принципі, всі мають якийсь, мають причину зі мною спілкуватись. Ці ще ні. Ще трохи, так. Ти що, якісь з цих овечок мають народжувати? Народжувати хтось з них ще Та має? оця от-от. Вже може будь-який день. Ну, тобто строк в неї вже підійшов, вона просто чекає, чогось чекає. А як ти вчилась цих всіх речей про народження, про Ну, пологи? здебільшого на досвіді, бо звісно, що я питала в тих знайомих, які мають вівці, поради. Особливо, коли вони починають народжувати. То в мене, коли Урса перша родила, і я нічого не знала. Я навіть не знала, в який день вона це буде робити. Потім мені вже пояснили, як це оприділити, коли буде народжувати. Що там видно по поведінці, що вони перестають їсти перед тим. Ну, і видно, насправді, як це відбувається. А якийсь, не знаю, ветеринар до них має приходити? Як? Є в Яремчі ветеринар, якщо є якась проблема, то можна викликати. Він багато що пояснює нормально по телефоні. В принципі, і в Делятині є ветеринар, який пояснює все. Є багато народних методів, які працюють. Там, до прикладу, якщо здебільшого їх проблема це або гниль в копитах, це як грибок, який треба лікувати, або проблема з травленням, що коли вони там щось переїдають, коротше, в них може стати шлунок, вся ця система, і його треба знову запустити, перезапустити шлунок. І тоді, там всі такі методи, типу як пиво з дріжджами. Супер запускаєш шлунок. Ходіть. Пригощайтесь. Агнес, ти трошки не дійшла. Тьоп, ходи на. Ще не відривається. На. Дівчата. Тьоп. Як ти готуєш сіно вівцям на зиму? Їм треба багато. Довго. Починаю десь в червні і закінчую десь в серпні. Ти не купуєш сіно? Ні, я не купую сіно. Ну, насправді, тут весь цей город, і вище там ще пару городів можна косити, і збоку вон там ще десь плюс-мінус гектара, може і більше. Тобто тут 2 машини сіна точно можна накосити. Тому тут сіна достатньо. І краще скосити тут, щоб воно було охайно, бо це теж мені плюс. Якщо тут все буде скошено, то на осінь тут виросте отава. Це друга трава, зелененька така, вона на осінь. Оці всі, що схили, видно, де косять. Бо коли приїжджаєш восени і зелений такий схил, то там косять. Угу. І оцю травичку, соковиту, молоду травичку восени вівці дуже люблять. І то, якщо я скошу, то вони тут будуть крутитись в мене всю осінь і нікуди не підуть. Бо тут оце яблуня, отут перекусили десерт, отам сливка, там доїли десерт. І такого пішли цю отаву косити далі. І мені не треба другу траву косити. Вони скосили. А як ти фізично стягуєш це все? Я не знаю, боже, я міленіал. Все. Я не знаю, як ми стягуємо, але ми стягнули багато всього і ще стягнемо. Фізично я не можу заперечити, що це фізично важко. Це фізично важко, я визнаю це. Це рано треба вставати. В літі це фізично дуже важко, бо треба рано встати, треба доїти, треба 3 подоїти, там, зробити сири, щоб молоко не зіпсувалось. Треба накосити сіна, і причому його скидати треба в спеку. Це найгірше, бо хотілося б сховатись десь під дах і пити щось холодне, або піти на річку, а ти мусиш це сіно робити.
ну, фізично це важко, але немає нічого неможливого. Тому, в принципі, я знаю, що це недовго. Закінчиться літо, закінчиться ця робота. Осінь – це дуже тихий, спокійний час, бо барани вівці гуляють разом, їх можна навіть пустити коло хати, якщо їх не супер багато, або сходити кудись недалеко, всюди скошено, всюди вже можна. А ти казала, ти в дитинстві в школу далеко ходила? Ти жила в будинку? Ти в селі виросла? Це якось це щось середнє між селом і містом, бо там будинок був не приватний будинок. Це був багатоповерховий будинок. Ми жили біля санаторію, і в цих будинках жили люди, які в цьому санаторії працювали. В принципі, це було як село, бо ми всі один одного знали. Там навіть коли колядувати ходили, ми ходили отако: один будинок, всі квартири, другий будинок, всі квартири. Тобто нам не треба було по всьому селу ходити. Все село вміщалось в 2 будинки. Але школа була найближче за 5 кілометрів, бо це в принципі, я жила за 20 кілометрів від міста, і школа була просто в іншому присілку, можна сказати, тому треба було далеко ходити. Може, звідси ще оце, що мені легко 300 метрів пройти. Що це 300 метрів, якщо кожен день до школи треба? А ти кажеш, ви в дитинстві колядували. Розкажи про це культурне твоє, так як ти виросла в Криму. Я в Криму була колись один раз у 2009 році, в Артек з'їздила. Тому що багато, у нас, в принципі, по Україні, так як і русифікація була багато де втрачені традиції, багато де змішані традиції. І от свій досвід, не знаю, з дитинства, що ти, з чим ти виросла, що ти потім дізналася, як ти зараз, що ти тут дізнаєшся. Я би сказала, що там було змішано, бо мені здається, що в Ялті жило дуже багато людей, які туди переїхали. Навіть я говорю українською добре, бо я там все життя, в принципі, у нас була українська в школі. Я телевізор дивилась українською. Тому для мене і українська, і російська, в принципі, були однаково комфортні мови. Бо я з дитинства це все чула. І якось так вийшло, що, в принципі, я не знаю, може в мене якийсь хист до мов, бо я нормальні оцінки завжди мала і з української мови, літератури. Потім так вийшло, що я поступила в університет на українську-англійську, це моя спеціальність. І, відповідно, ми там спілкувались з нашими викладачами виключно або українською, або англійською. Бо там на нашій кафедрі українській багато хто взагалі знав тільки українською, бо це були викладачі, які переїхали. А де цей університет? В Ялті. Вау. Це були викладачі, які переїхали з Західної України там, з причин здоров'я, до прикладу. Бо в Ялті інший клімат, і їм він підходив. Там субтропіки. Відповідно, якщо якісь хронічні бронхіти, ще щось, це краще там. Бо я не знаю як, але вони якось це пояснювали. І багато хто переїжджав туди, бо надавали житло, і що жити в Ялті це було круто. Насправді, я розумію. Море отут під боком, можна ходити на море в перерві між заняттями. Та зими як такої немає. Такої. Так, такої немає, ні. Плюс 5 це плюс 7 середня температура взимку. Бувають часи, коли випадає сніг. На 1-2 дні може випасти сніг, але він такий пухнастий, дуже швидко тане, бо температура висока для снігу. Але бувало таке. В мене є ще десь якісь старі фотографії, де Ялта в снігу. Тому, в принципі, я говорила українською завжди. Потім в мене ще так вийшло, що багато друзів з'явилось україномовних. І чим далі, тим більше було українською. Потім Майдан, і, і все понеслося. Я поки ти говорила про Крим, я постійно роблю під відео збори якісь з фонду «Лемберг волонтери».
І ми намагаємось щось розіграти від героїв. Дуже часто, якщо у них там будиночок, здається, ми розіграємо там ночівлю в будинку. І я подумала, можливо, ми з тобою розіграємо кілограм сиру, коли він буде. Можемо, так? Можемо розіграти та кілограм будзу або бринзі. Ми можемо розіграти сертифікат на сир, коли він з'явиться. Так, так. У мене вже є один такий. Я теж іноді проводжу якісь збори, точніше, приєднуюсь і відкриваю допоміжні банки. І мені дуже хотілося швиденько добити цей збір, і я пообіцяла людині, яка закриє, а там залишилось там буквально 500 чи 600 гривень. Я пообіцяла людині, яка закриє збір, кілограм будзу. То, в принципі, і людина закрила, і тепер я мушу віддавати. То вже це буде другий Винна сертифікат. тепер кілограм будзу. Буду ще тепер 2. Тепер 2. Нічого. Вівці чули, зробимо. Привіт з монтажу. Для бригади Люборт ми дозбираємо 115 тисяч гривень на дрон Matrix 30T плюс 2 акумулятори. Збір тягнеться ще з попереднього відео, тому додатково до сиру триває розіграш календарів великого, А3, маленького настільного на 12 місяців наперед і ще 12 листівочок з цими ж ілюстраціями. Вони будуть в окремих конвертах. Всі ці подарунки я буду розігрувати за донат кратний 50 гривень. Всі з одної банки, з одного збору, який є тут за QR-кодом, а також в описі до цього відео донатьте. Якщо не з монобанку, краще вкажіть свій контакт, а скріншоти чи додаткові підтвердження надсилати не потрібно, все відбувається автоматично. Всі звіти є у мене в Instagram. Дякую, що провели цей час разом з нами. Сподіваюся, вам було цікаво. Я щиро захоплена цією історією. Мені сподобалося красиві гори. Ми просто зловили ідеальну зимову погоду із сонечком. Якщо вам цікаво слухати бекстейдж історії з блогу, як в мене це все відбувається, а також дивитися деякий ексклюзивний контент, то підписуйтесь на мою монобазу. Там ви зможете підтримувати мою діяльність і творчість підпискою від 50 гривень на місяць. І залежно від рівня підписки можна отримати різні плюшки. Наприклад, доступ до чату села. Це спільнота людей, які переїхали в село, які збираються переїхати, де можна обговорити свої якісь побутові питання та, в принципі, просто побалакати. Або ж для тих, кому це не цікаво, можна підписатися на той рівень, де я розповідаю свої історії, виклики з блогом, як це все відбувається. Це може бути цікаво для тих людей, хто теж хоче десь займатися творчістю, вже займається, і оце звірити, що в кого як іде. Там я роблю майже щомісячні ці дзвони в Zoom, де я розповідаю історії. Ось так-то. Ще раз дякую і до нових зустрічей. Па-па! Ось така розмова буде.